Доброго дня, любі діти, за розкладом урок інформатики. І з вами я, Олена Борисівна, вчитель інформатики 20-ї школи міста Дніпра. Ми з вами на останньому нашому уроці закінчили вивчати тему «Текстовий редактор». Сьогодні ми починаємо останню тему в цьому навчальному році – тему презентації. Але спочатку давайте пригадаємо попередню тему – текстовий редактор. І почнемо ми пригадувати з запитань. Давайте разом дамо відповідь на такі питання. Що таке текст? Що таке текстовий редактор? Таблиця – це. Яким чином можна додати таблицю до текстового редактору? Текст – це послідовно розташовані речення або абзаци, пов'язані загальною темою, основною думкою і мають смислову завершеність. Текстовий редактор – це комп'ютерна програма, застосунок, призначена для створення, зміни текстових файлів, вставки, видалення, копіювання тексту, пошуку, зміни тексту, сортування, перегляді на моніторі, друку та інше. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке таблиця. Таблиця – це сукупність клітинок та рядків, які містять текст, які можуть містити текст, числові зображення та графічні об'єкти. Також ми з вами навчилися на попередніх уроках додавати до текстового редактору таблички. Давайте з вами ж пригадаємо, як це можна зробити. А зробити це можна трьома способами. Перший спосіб – треба обрати мишею кількість стопчиків та рядків і буде табличка. Другий спосіб – треба на вкладці «Головне» обрати «Вставити таблицю», додати потрібну кількість стопчиків та рядків і також отримаємо табличку. Третій спосіб – накреслити табличку самотужки за допомогою інструмента олівець. Я гадаю, любі діти, що ми з вами пригадали тему «Текстовий редактор» і готові переходити до наступної нашої теми. Але давайте трошечки спочатку розімнемося і відповімо на загадки. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Пригадайте, хто це? Звісно, молодці, це пілот. Професію це кожен знає. Важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний. Хто це, діти? Так, вірно, це вчитель. Хто людей з біди рятує, і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Подумайте хвилиночку. Так, дітки, звісно, ви молодці. Це лікар. Наступна наша з вами загадка. Він з комп'ютером на «ти», розумнівших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер. Хто це, дітки? Молодці, програміст. Сьогодні я хочу познайомити вас з такою важливою професією в світі, як програміст. А чому ж вона дуже важлива і цікава? Давайте з вами разом з'ясуємо. Хто ж такі програмісти? В останні десятиліття людство значно розвинулося в сфері технологій.
В країнах Європи майже кожна доросла людина у своєму повсякденному житті використовує телефони, комп'ютери, смартфони, планшети і взагалі різноманітну техніку. Всі ці пристрої потребують постійного догляду та вдосконалення, програмного забезпечення. Тому і утворилася зараз у світі окрема галузь. Одною з гілок цієї галузі є діяльність спеціалістів інформаційних технологій, скорочено IT. Так хто ж такі програмісти? Це категорія спеціалістів, що розробляють алгоритми та програми для технологій. Звідси і походить назва «програмер». Програмісти поділяються на три категорії. Системні програмісти працюють з операційними системами, інтерфейсами та мережами. Прикладні програмісти, які створюють певні програми, що використовують для роботи організації, наприклад, програмісти 1С. Так само наш з вами текстовий редактор та редактор презентації – це також прикладні програми. Та наостанок – це веб-програмісти. Хто ж такі веб-програмісти? Програмісти, працюючи з глобальними мережами, пишуть динамічні веб-сторінки, створюють веб-інтерфейси. Фактично, це ті люди, які створюють для вас інтернет, яким ви всі дуже гарно і добре вмієте вже користуватися. Давайте ж з вами, любі діточки, з'ясуємо, а якими ж якостями повинен володіти програмист? Ви здивуєтесь, але це надзвичайно творча професія. Для того ж вона вимагає від вас вміння вкласти вашу творчу натуру в доволі чітку систему. Тільки так ви досягнете найкращого результату в цій професії. Програмист повинен так само мати витримку та терпіння, вміння швидко адаптуватися і при тому креативно мислити. Має володіти як знаннями в математичних галузях, так мати і добрий рівень підготовки в англійської мови. До речі, наші українські програмісти дуже відомі у всьому світі. Вони працюють за межами нашої держави по всьому світі. І по рейтингу одного з міжнародних спеціалізованих кадрових порталів, який пропонує розробникам завдання різних складностей, наші програмісти зайняли 11 місце в рейтингу з усіх програмістів країн всього світу. Це дуже гарний результат. Як ви вважаєте, любі діти, навіщо я вам робила презентацію, розповідала про програмістів? Звісно, ви вже догадалися, тому що сьогоднішня наша з вами тема – це тема редактор презентації і взагалі вміння презентувати. Я вам навела приклад презентації. Приклад презентації «Хто ж такі програмісти?». І тому ми з вами вже готові перейти до нашої теми презентації. Давайте з вами розберемося, що ж таке презентація. Як ви вже зрозуміли, презентація – це представлення чогось нового. Комп'ютерна презентація. А взагалі-то ми з вами будемо вчитися робити комп'ютерні презентації. Це набір кольорових карток слайдів спеціального формату з лаконічною інформацією на певну тему, тобто зручний інструмент, за допомогою якого можна наочно і в інтерактивній формі донести до глядача інформацію. Як ви вже зрозуміли, що презентація не може відбуватися без доповідача або доповідачки. Та хто ж це такий доповідач та доповідачка?
Це людина, яка презентує якусь інформацію. На даному етапі доповідач – це я. Хочу звернути вашу увагу на переваги презентування інформації. Перше – можливість доступно донести інформацію великій аудиторії. Можливість ділитися складними ідеями. Доступність та наочність інформації. Використання аудіо, відео та графічних матеріалів. Також хочу звернути вашу увагу на культуру презентування. Презентація повинна обов'язково містити титульний слайд з назвою презентації та даними про автора. На слайдах презентації не можна розміщувати тільки графічне зображення або тільки текст. Усна доповідь має доповнювати слайди. Текст презентації, звісно ж, не має містити помилок. А зараз я хочу вас познайомити і розповісти вам про 8 правил вдалого презентування від Стівена Пола Джобса. Стівен Пол Джобс – це американський підприємець і винахідник, засновник та член ради директорів всім вам відомої корпорації Apple. Перше правило. Визначаємо ідею презентації. Пам'ятайте, що ідея – це не назва на титульному слайді, а пояснення, чому ваш виступ вартий уваги. Як визначити ідею презентації? Занотуйте відповіді на такі питання. В чому суть вашої промови? Які ідеї та думки прагнете донести до аудиторії? Що ваша аудиторія має запам'ятати, коли з'явиться останній слайд «Дякую за увагу»? Чому вони повинні дослухати ваш виступ до кінця? Друге. Ідентифікуйте ціль. Найперше, дайте відповідь на 2 запитання. Для чого ви готуєте презентацію? Та хто ваша цільова аудиторія? Пропишіть свою відповідь максимально детально. Наприклад, як зацікавити ваших друзів, однокласників або вчителів? Третє. Треба обов'язково структурувати контент майбутньої презентації. У форматуванні та структуруванні контенту застосуйте 3 головні правила золотого промовця Саймона Сінека. Що, чому та як? Почніть з чому та заради чого, а потім що і як. Сформуйте 3-4 ключові думки, на основі яких ви відбудуєте свою презентацію. Четверте. Обов'язково треба намалювати макет. Так називається заготовка ваших майбутніх слайдів. Макет потрібен, щоб замалювати майбутні слайди. Так мовити, чорновий варіант презентації. Навіть якщо ви не вмієте малювати, це вправа допоможе скласти презентацію як частинку пазлів. Перше. Візьміть аркуш паперу та кольорові маркери. Друге. Пропрацюйте ключові ідеї презентації. Третє. Запишіть кожну з них у середині кола. Далі. За принципом сонечка замалюйте або ж пропишіть у всі послідовні ваші думки. І п'яте. Зберіть факти, цифри. Ознайомтесь з останніми дослідженнями собраної вами теми. І п'ятий, останній пункт нашої змоги гарно створити презентацію. Треба обрати, звісно, сервіс, за допомогою якого ви будете створювати презентацію. Сервісів цих дуже багато. Ну, наприклад, Canva, Prezi, Visma. І на доданок я додала Microsoft PowerPoint. Це той редактор, за допомогою якого ми з вами будемо вивчати презентації.
Любі діти, я так вважаю, що ви стомилися, тому пропоную встати і потанцювати. Ми з вами трошки відпочили, а зараз пропоную настроїтися на подальшу плідну працю і розгадати ребус. На дошці, діти, записано слово з кінця. Пропоную вам відгадати, яке ж слово я для вас загадала. Так, звісно, ви розумники. Це слово презентація, тема нашого сьогоднішнього з вами уроку. У наш час матеріали презентацій, звісно, як правило, створюються і демонструються за допомогою комп'ютера. Комп'ютерну презентацію можна подати у вигляді короткого відеофільму, але найчастіше створюють слайдові презентації, які складаються з окремих кадрів, слайдів. Під час демонстрації кожен слайд затримується на екрані протягом певного часу. Такі презентації називаються слайдові. Слайди змінюються, але не так швидко, як кадри відео. Об'єкти на слайді презентації можуть змінюватися, з'являтися та зникати, рухатися, змінювати свій розмір та колір. Демонстрація слайдів супроводжується усною розповіддю доповідача або звуком запису текста диктора. Таке ж буває. Комп'ютерні презентації також застосовуються у процесі нашого з вами навчання. Ви за допомогою презентації, коли ми навчимося їх робити, зможете презентувати свої навчальні проекти з різних предметів. Хочу зауважити, що інформатика – це не окрема наука. Це наука, яка допоможе вам у різних предметах. Під час створення презентації використовують схеми, відео, таблиці, тексти та графічні зображення. Як ви і бачите на моїх слайдах. На моїх слайдах також є і тексти, і графічні зображення, різні елементи. Слайд-шоу із зображень можна вважати одним із видів презентування. Як ви бачите на малюнку, це віконечко програми, яку ми будемо в подальшому з вами вивчати. Ми з вами сьогодні познайомилися з такою новою цікавою темою, як презентації. Презентації бувають не тільки комп'ютерні, як ми з вами з'ясували. Презентації – це взагалі якась доповідь. Так давайте ж з вами пригадаємо, що ми з вами вчили сьогодні на уроці. Як ви розумієте, що ж таке презентація? Так, вірно, презентація – це презентування чогось нового. Хто ж такий доповідач або доповідачка? Це той, хто презентує вам матеріал. Сьогодні це була я. І з вами ми з'ясували не тільки, що таке презентація, а що таке професія програміст. Я вважаю, що ця інформація була для вас корисною. Для чого ж використовують комп'ютерні презентації? Комп'ютерні презентації, звісно ж, як ми з вами з'ясували, створюються за допомогою комп'ютера. Але не тільки комп'ютера. Потрібна ще спеціальна програма. Як ми з вами вже з'ясували, їх буває безліч. Наприклад, Canva, Prezi, Visme. Ну і, звісно, програма PowerPoint,
за допомогою якої ми з вами будемо вивчати редактор презентації. Скажіть мені, будь ласка, ви запам'ятали, які ж об'єкти можна розмістити на слайді? Звісно, це схеми, відео, таблиці, тексти, графічні зображення. Презентацію можна удосконалити, до речі, ще і звуковими файлами. Так, дітки, ви молодці, ви засвоїли цю тему дуже добре. Давайте з вами трошки відпочинемо і розімнемося, відгадаємо логічні загадки. У будинку 5 поверхів, між поверхами 20 сходинок. Скільки сходинок у кожному під'їзду будинку? Порахуйте, будь ласка, це завдання трішечки з математики, трішечки з логіки, трішечки з інформатики. Як же ви вважаєте, скільки сходинок? Так, ви молодці, звісно ж, 80. Олежа вищий за Юрка, а Юрко вищий за Ігоря. Хто ж вищий, Ігор чи Олег? Так, звісно ж, Олег. Любі діти, хочу вам задати домашнє завдання. Домашнє завдання буде неважке. На сьогоднішньому нашому уроці ми з вами, крім всього прочого, почули 8 правил гарного презентування від Стіва Джобса. Да, ми з вами з'ясували, що це засновник компанії Apple. Так от він в цих 8 правилах одне правило рекомендує, що зробити макет майбутньої презентації на папері. Я вам пропоную таке домашнє завдання. Створити макет майбутньої вашої презентації, яку згодом ми будемо створювати на комп'ютері, на папері. Продумати мету, ідею, сформувати контент цієї презентації. А тема нашої презентації буде «Мій розклад дня на період карантину». Я вважаю, що це буде доречно для всіх діточок. Тому що, звісно, на карантині нам дуже важко навчатися. Ми не ходимо до школи, ми не ходимо на прогулянки. І тому треба навчитися регламентувати свій час на карантині. Тому я, звісно, ще пропоную таку тему – намалювати і подумати. І, може, завдяки цьому трішечки змінити свій розклад дня на карантині. Наш урок добігає кінця. Сподіваюся, що ми з вами плідно працювали, дізналися багато нового. Повторили нашу попередню тему, а яку? Текстовий редактор, так? І згадали, що ми з вами навчилися робити за допомогою текстового редактора. Це і змінювати текстові документи, додавати до них малюнки, таблички та різні зміни, форматування, прикрашати тексти кольором і таке інше. Розібрали з вами нову тему, почали розбирати тему презентації. Я вважаю, що коли ви будете робити свої презентації, ви будете дотримуватися правил, які ми з вами сьогодні трішечки вивчили. Бажаю вам натхнення у подальшому вивченні інформати. Виконуйте завдання під час карантину за допомогою наших уроків та батьків. Здоров'я вам і вашим батькам. Наснаги та терпіння. До нової зустрічі!